Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут» і провідного закладу Центру медичних інновацій. Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Вітаю, з вами Галина Давидюк і це програма «Медексперт». Уже за мить ви дізнаєтесь чимало цікавої інформації зі сфери медицини. Тож залишайтеся з нами. Здорове харчування – запорука хорошого здоров'я та зовнішнього вигляду. Що потрібно їсти? Про що говорить наша шкіра? Вугрові висипи та акне – причини виникнення та як лікувати? Нові можливості для ефективного лікування. Німецький апарат для хірургії передали львівському Охматдиту. Шлях до хорошого здоров'я, прекрасного самопочуття, гарної фігури та і загалом чудового зовнішнього вигляду дуже простий – здорове і збалансоване харчування. Часто люди думають, що на це потрібно затрачати чималі кошти. Проте харчуватись різноманітно і смачно можна і задешево. І для цього не обов'язково відмовлятись від улюблених продуктів. Отже, яке ж харчування є правильним? Дивіться далі у нашому сюжеті. Здорова їжа – запорука продуктивного дня. Мар'яна вже 2 роки, як перейшла на правильне харчування. Майже кожен ранок дівчина розпочинає із трапези вівсяною кашею з авокадо. Я люблю додавати вівсянку хмелі-сунелі трішечки. Додаю чайну ложечку соєвого соусу. І так залишаю на 5 хвилин. Впродовж дня дівчина має 5 прийомів їжі. З них 3 – повноцінні обіди та 2 перекуси фруктами або домашнім сиром. Повністю відмовилась від цукерок, лише іноді тішить себе зефіром або мармеладом. Мар'яна зізнається, здорове харчування не таке клопітке, як здається на перший погляд. Це просто справа звички. Тому також зі свого раціону виключила продукти, які не сприймає її шлунок або від яких можна погладшати. Мій особистий лайфхак, припустимо, з фастфуду, я люблю лише піцу. І що я роблю? Я просто заміняю, коли готую вдома піцу, я заміняю тісто для піци на лаваш. Досить смачно і менш калорійний. Такий спосіб життя Мар'яни підтримують і дієтологи. Відтак радять завчасно продумувати свій план харчування на наступний день і запасатися корисними перекусами. Після 16:00 не їсти ніяких фруктів, ніяких круп, картоплі і так далі. До 16:00 супер. Після 16:00 тільки салатики, якісь риба, м'ясо, яйця, можливо, творог, кефір на ніч. Зранку, якщо ми любимо їсти щось калорійне, якісь, можливо, солодощі, окей, супер, але їмо їх краще зранку. Тоді фігура буде максимально гарною. Якщо ж вам катастрофічно не вистачає часу, аби подбати про свій шлунок, все одно не поспішайте на швидку руч купувати на вулиці гарячі пиріжки. Адже попри невтішну статистику, здорове харчування нині в моді. А чимало закладів починають переглядати своє меню і готувати страви не лише смачно, а й з користю. В одному з таких побували і ми. Основна наша філософія полягає в тому, що страви ми готуємо з регіональних продуктів. Це є перший момент. Друге, використовуємо легкі технологічні процеси. Тут кухарі готують винятково здорову їжу. Порції відповідають потребам середньостатистичного споживача, а сіль зі спеціями відвідувачі додають на власний розсуд. Сіль-перець стоїть на столі, і наш гість сам собі присмаковує страву. Хтось це сприймає нормально, звично вже, бо 80% наших гостей – це постійні гості. Нові дивуються, але відвідавши нас перший чи другий раз, вони вже теж звикають до цього. У необхідності збалансованого харчування наголошують і гастроентерологи, оскільки за кожним їстівним гріхом вас підстерігають негаразди зі здоров'ям. Це розвиток гастритів, гастродуоденітів, виразкової хвороби. Це проблеми з жовчевим міхуром, можуть бути застійні явища в жовчевидільних шляхах, хронічні холецистити, навіть безкамінцеві. Ну і також на харчування неправильно дуже сильно реагує, можна сказати, навіть перша черепно-кишкова залоза. Лихоманка ожиріння тепер торкнулася і українців. Майже 60% населення має надлишкову вагу. Тож налягайте на білок, овочі, фрукти, пийте побільше води, активно рухайтеся і проживете здоровими до 100 літ.
Валерія Паненко, Роман Бучко, Григорій Сюськін. Правда тут. Як правильно харчуватись, ви вже дізнались. А зараз на вас очікує ще більше новин, які стосуються медицини. З вами програма «Медексперт». Не перемикайте. Важливий препарат для лікування імунодефіциту у дітей вже в Україні. 952 упаковки медикаментів вже доставлені у регіони. До слова, раніше купити такі ліки можна було лише самотужки за кордоном. Нині ж метам з первинною імунною недостатністю можуть забезпечити повноцінне життя. Це заощадить сім'ям хворих більше мільйона гривень. Безкоштовна імунізація у приватних поліклініках. Відтепер закуплені за державний кошт вакцини розподілятимуть не тільки серед комунальних медзакладів, а й серед приватних клінік та лікарів ФОП, які підписали договори з Нацслужбою здоров'я. А от препарати для щеплення проти туберкульозу та гепатиту Б, які необхідні для новонароджених, також направлятимуть до пологових будинків усіх форм власності. Здай екзамен, отримай ліцензію. Усіх українських медиків-практиків змусять здати іспити, щоб отримати професійні ліцензії. Тестування буде обов'язковим для всіх лікарів. Наразі Міністерство охорони здоров'я створює раду з 30 докторів. Відбиратимуть їх за конкурсною основою, а приймати рішення видавати ліцензію чи ні буде група з 7 осіб. Першими, хто отримає індивідуальну ліцензію, будуть студенти, що вступили у 2016 році на магістерські програми. Кожен з нас мріє про гарну гладеньку шкіру без висипу і плям. А для того, щоб наше обличчя виглядало чистим і доглянутим, потрібно неабияк постаратися. Для початку, при будь-яких проблемах зі шкірою, необхідно комплексно перевірити роботу всього організму. Адже вугрі і акне зазвичай говорять нам про проблеми із нашим здоров'ям. Як позбутися шкірного висипання, розкажуть наші спеціалісти. Близько 80% людей стикаються з акне, чорними буграми і іншими проблемами шкіри. Чи найкраще про це знають школярі та студенти, у яких ще відбувається статеве дозрівання. Я ходила до косметолога один раз на чистку обличчя, я думаю, це багато хто пробував. Я спробувала, мені то не підійшло. Зробили чистку і потім з'явилися висипи на шкірі. Я думаю, я просто занесла туди якийсь там бруд, туди потрапив, можливо, я вже не так доглядала. Я роблю маску від чорних цяток. І це допомагає. З вугрями у мене проблем не було. Єдина проблема – це чорні цятки. І зараз я просто скрабуюся кожен ранок. А до того я брав вуглеві такі стрічечки, ними, в принципі, обробляв. Прищі виникають не лише від цикопорки сальних і потових залоз. Часто акне спричиняють внутрішні проблеми організму. Хвороби системи травлення можуть давати шкірні прояви. Найчастіше це є розвиток якоїсь ендогенної, тобто внутрішньої інтоксикації. Це або синдром закрепу, коли наростає, так би мовити, внутрішня інтоксикація, проблеми з печінкою, особливо застій в жовчовидільних шляхах, самі хвороби печінки, ну і порушення кислотності шлунка. Зазвичай обличчя саме говорить, з чим же пов'язана поява прищів та вугрів. Шлубний трикутник – це швидше за все шлунково-кишковий тракт, шия, ділянка підборіддя, шия, ділянка декольте – це є гормональні порушення. Чоло більше, вискова ділянка, або там близько до параорбітальної ділянки, можуть бути якісь алергічні компоненти. Часто висипка на шкірі з'являється внаслідок неправильного харчування та неправильного догляду. Тому медики спочатку визначають причину та стадію акне і лише потім починають лікування. Якщо це є перша-друга стадія, там ми обходимося тільки зовнішнім застосуванням мазивою терапією, тобто місцевою терапією. Якщо це вже є третя-четверта стадія, це вже йдуть системні препарати, які п'ються всередину, і відповідно вже тоді ми дивимося на прогрес. Досить часто внаслідок акне на обличчі залишаються рубці. І щоб позбутися цієї проблеми, після лікування застосовують лазери. Але щоб не допустити запалення вузликів на шкірі, варто лише достатньо спати, уникати стресів, ну і, звичайно ж, дотримуватись правил особистої гігієни. Правильним доглядом однозначно є вмивання, це перш за все. Використовую як і очисні гелі, і пінки, так і молочко. Також застосування додатково, якщо це є проблемна шкіра, активних кремів і зволожуючих кремів. Усе найкраще для найменших. Львівському Охмадиту передали нове німецьке обладнання для хірургії.
Цей апарат дозволяє зменшити ризик травм та мінімізувати крововтрати під час операції. Як працює сучасне устаткування та коли його почнуть застосовувати, дізнавались мої колеги. Ось такий апарат обласні дитячі лікарні подарували німецькі благодійники. Зараз це найсучасніше обладнання, яке є в Охматдиті. Прилад здатен не тільки скоротити час проведення операцій, але й значно полегшити роботу лікаря. Апарат – такий електрохірургічний комбайн, який має можливість зупиняти різні види кровотеч. Його вартість біля 500 тисяч гривень, дороговартісне обладнання, і слава Богу, що ми його маємо в нашій лікарні. Це сучасне електрохірургічне обладнання, яке дозволяє провести оперативне втручання у дітей любого віку від 0 до 18. Це, так би мовити, товариш хірурга невід'ємний. Це електроскальпель, електроніж, електрокоагулятор. Зазвичай ми мали інструмент, який мав один ось такий, ось таку насадку. Тут та палітра є надзвичайно широка, що говорить про це, що ми можемо робити, як і у новонароджених дітей старшого віку. Ще донедавна про такий апарат хірурги Охматдиту могли тільки мріяти. Зараз же за допомогою лише одного комбайна лікарі можуть оперувати дітей з урологічними, травматологічними, ортопедичними та іншими патологіями. Перше – безпека, друге – надійність. Це, що нам важливо, що він буде круглодобово працювати, це є дуже важливо. Ну і багатофункційність, то, що я сказав вже в проміжку. Тобто ми можемо виконувати як і лапароскопічні операції, тобто використовувати певні інструменти, де він буде під'єднаний до інструментарію лапароскопічного, так і, зокрема, відкриті операції. Електрокоагулятору гарантують щонайменше 3 роки якісної роботи. На практиці його ще не використовували. Проте львівські хірурги знають, як з ним працювати і навчають цьому медсестер та санітарок. Цей апарат ми, можна сказати, не знаємо. Знав тільки наш завідуючий і ще лікар, який з ним. Зараз ми проходимо таке навчання, хочемо дійсно більше дізнатися, як ним користуватися. Ми як і медсестри, і санітарки, щоб знати, що і як відбувається, особливо на операціях. Випробувати цей прилад планують вже наступного місяця разом з іноземними фахівцями. Операції проводитимуть дітям із складною хірургічною патологією. Це були всі новини на сьогодні. Я ж з вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі, бо вже наступної неділі я знову буду чекати на вас о 19:30 у цій студії. З вами був медексперт.